Мерія скасувала дозвіл на облаштування парковки супермаркету на вулиці Канатній. Минулого тижня почалося будівництво кишені під торговою точкою. Спилювалися дерева, порушувалися чинні норми збереження пішохідної частини тротуару. Замість 2 метрів для проходу в деяких місцях залишили близько 1 метра. Місцеві жителі одразу виступили проти, адже вулиця і так перенасичена автомобілями, і місця для пішоходів майже немає. Мері кажуть, або адміністрація супермаркету переробить кишеню з урахуванням норм, або дозвіл на будівництво парковки скасують і дорогу відновлять у первісному вигляді. Во время выезда мы обнаружили, что нарушение было как и по метражу самого кармана, так и, конечно же, было нарушение в расстоянии пешеходной зоны. В пятницу я дал распоряжение, чтобы наше согласование отменили, и буду поднимать вопрос о том, чтобы эту схему отменили, и при условии того, чтобы администрация, если захочет, согласовать эту схему еще раз или захочет там сделать это действительно парковочный карман, были учтены все условия для абсолютно спокойного прохождения там людей и чтобы все нормы были учтены.